Мер Брюсселя Філіп Клос вітається з бійцями 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, які зараз перебувають на ротації та відновлюються після поранень. Клос приїхав не з пустими руками. Мер Брюсселя передав систему РЕП та «Старлінк», а мер Києва Віталій Кличко передав військовим у якості благодійної допомоги ще 50 FPV-дронів. А з бюджету столиці від початку повномасштабної війни 4-й бригаді виділили понад 500 мільйонів гривень. На ці кошти військові купляють дрони, радіостанції, автівки та інше обладнання. Чим більше цих дронів, тим більше мертвих окупантів, спаленої техніки, більше наших живих пацанів. Все взаємозв'язано. Тут не можна. Тому що сьогодні я щасливий. А якщо я ще подивлюся на РЕП, то якщо ми дронами вражаємо, то РЕПами ми захищаємося від ворожих дронів. Тому це сьогодні в квадраті я задоволений, тому що ми, так, ну, скажімо, обростаємо дуже потрібним обладнанням. Мер Брюсселю також був присутній на урочистому засіданні Київради та отримав нагрудний знак за сприяння обороні Києва. Бо столиця Бельгії у 22-му році одна з перших прийшла на допомогу, передала громаді Києва тони гуманітарної допомоги та прийняла у себе тисячі біженців. І продовжує допомагати Києву. Передає швидкі, медобладнання та інше необхідне. Як зазначив Філіп Клос, виступаючи в Київраді та звертаючись до українців, ваша незламна воля – це джерело нашого натхнення. Та ми чітко розуміємо, що ви боретеся не тільки за свою країну, а й за нас, за Європу. На цьому наголосив і мер Києва. Без перебільшення хочу сказати, що майбутнє Європи сьогодні визначається тут, в Україні. Бо наші захисники на фронті б'ються не тільки за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Насправді сьогодні триває боротьба за мир і стабільність в Європі, за майбутнє європейської демократії. Сьогодні міжнародна підтримка України – це інвестиція в мирне та успішне майбутнє Європи та цілого світу, у збереження демократії. Подякувати партнерам України за підтримку та закликати посилювати її Віталій Кличко мав нагоду на зустрічі з послами, дипломатами іноземних держав, яку традиційно влаштовує в День Європи. Також Київрада присвоїла звання «Почесний громадянин Києва» двом людям, які є справжніми моральними авторитетами для киян та всіх українців – письменниці Ліні Костенко та Валерію Залужному. Перше в житті я приймаю нагороду, звання з якимось відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам. Треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо. Ліна Костенко протягом багатьох років уособлює незламність та вільну й талановиту душу українців. А Валерія Залужного київська громада відзначила за його особисті заслуги під час оборони столиці та в захисті державного суверенітету і свободи України.